Это уж як, в залежності від правопису. Ну а для урушення головного приза у цій номінації ми запрошуємо генерального директора видавництва «Меджик» Юрія Будько. Видавецький дом «Меджик» Юрій Будько. Чоловік, який так само приклав, добре приклав руку до розвиття білоруської рок-музики. Вітаємо! Действительно, было бы очень здорово, чтобы конкуренция именно в этой номинации все ужесточалась. Ольга Самусик, гурт «Тарпач». Ольга Самусик становится рок-князевной 2007 года. Ушануем князевну! Дякую великі журы, што далі мне гэтую номінацыю. Гэта вельмі нечакана адбылося, такі великі сюрприз, таму што ў галоўных номінацыях на тузіне гітоў яна не была пазначана, гэта номінацыя, нават не ведала да гэтага моманту, што мне вось дадуць рок-князёўну. Сустракайце, але як трэба, гурт «Тарпач»! Не варто, хто пойде побач, не варто, хто буде разом, не варто, хто час от часу грукоче у двери обцасом. У нас не шмат застанеться, коли ми пойдем на страду, коли не зауважим страты, того, что звали приватом, хіба не докладно, хіба не приватно, хіба не машина, не. Шукаю я е на самого сходу приватную зону, приватную зону. Шукаю я е на самый дальний зону приватную. Шукаю я е на самого сходу приватную зону, приватную зону. Шукаю я е на самый дальний зону приватную. Я веду, хто не перший, я веду, хто апошні, хто все набудзе за гроші, без грошей самий гоші. І могуть стреліть у спину, за владу, повагу і власність, за примітивну щасність, згубивши свою приватність. Хіба не докладно, хіба не приватно, хіба не машина, не. Шукаю я е на самого сходу приватную зону, приватную зону. Шукаю я е на самую дальнюю зону приватную. Шукаю я е на самого сходу приватную зону, приватную зону. Шукаю я е на самую дальнюю зону приватную.
только готов. И я шукаю свой свет, шукаю свой сон и приватный порет, приватный пароль. Это приватное сердце, приватные руки, приватные сердце. Шукаю я, шукаю я, шукаю я, шукаю я, на самом заскове приватную зону, приватную зону. Шукаю я, на самом даку зону приватную.